Доброго ранку всім, шановні пані та панове. Вітаємо всіх в прес-центрі Українського кризового медіа-центру. Раді бачити тих, хто приєднався до нас в залі та дивиться нас онлайн. Сьогодні тема нашого брифінгу – 30 років з часу падіння Берлінського муру, історичні оцінки та погляд у майбутнє. Сьогодні наші спікери – Ірина Бікешкіна, директор фонду демократичної ініціативи імені Ілька Кучерєва, старший науковий співробітник Інституту соціології НАН України, Олег Рибачук, голова громадської організації «Центр UA», віце-прем'єр-міністр України з питань європейської інтеграції у 2005 році, Солодкий Сергій, перший заступник директора Центру «Нова Європа», експерт зовнішньої політики, міжнародних відносин та безпеки. Володимир Огриско до нас має приєднатися незабаром, міністр закордонних справ України 2007-2009 роках. Андреа Сумлет, старший науковий співробітник Інституту євроатлантичного співробітництва, доцент кафедри політології наук МА. Пашков Михайло, співдиректор програм зовнішньої політики Центру Разумкова. Та Шаповалов Сергій, аналітик фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучерєва. Просимо до слова. Добрий день. Ну, ви знаєте, ми вирішили спеціально провести цей круглий стіл трошки попереду цієї дати, для того, щоб нагадати нашим журналістам, що 9 числа відбудеться дуже важлива європейська подія, яку відзначають фактично в усіх європейських столицях. 30-річчя з часу падіння Берлінського муру. Ну, можу сказати, наприклад, що завтра я теж їду в Братиславу, і там теж будуть збори, і що дуже важливо серед окремих країн, яким як країнам буде приділена увага, є Україна, яку я буду представляти. І для України це теж надзвичайно важливо. Надзвичайно важливо, якщо Україна є Європою, то очевидно історія Європи є водночас і історії України. І очевидно, що такі події, які започаткували в Європі початок падіння не лише Європейського муру, а падіння соціалістичної системи, падіння панування Радянського Союзу над Східною Європою – це дуже і дуже важлива подія. І ми сьогодні зібралися для того з нашими фахівцями, щоб це обговорити. По-перше, про наслідки цієї події для Європи. І, по-друге, про наслідки цієї події для України. І, по-третє, яке майбутнє України в перспективах європейської інтеграції. Хочу сказати, що нас підтримала і це логічно. Громадська рада при Міністерстві закордонних справ України підтримала організація «Engage», яка фінансується Агентством США з міжнародного розвитку та здійснюється пакт в Україні. Тобто, очевидно, що наше нагадування, ми дуже сподіваємося, що наше нагадування про цю подію буде початком обговорення у засобах масової інформації між експертами того, наскільки Україна готова до європейської інтеграції і наскільки Європа готова для того, щоб допомогти Україні в цьому процесі. Наскільки Європа... Я згодна з тим, що і Україна повинна доводити, що вона Європа, але мені здається, що і Європа зараз теж повинна це ж доводити. А початок дуже цікавий. Ну і все ще не закінчилося, все ще перебуває в процесі, особливо в Україні. Ну, зараз я хочу надати слово пану Андреасу Умланду. Він старший науковий співробітник Інституту євроатлантичного співробітництва, доцент політології наук МА і в той же час він громадянин Німеччини, в цей час перебував в Лейпцигу, наскільки я знаю, і він може, ну, як певний очевидець, розповісти про ці події. Будь ласка. Дуже дякую. Я спробую це зробити українською мовою, мабуть, з помилками, але я спробую це так зробити. Дійсно, я східної Німеччини, і те, що я тоді був в Лейпцигі, хоча вирос в східному Берліні, воно якби і виражає те, що ну, суть, і, або що там відбувалося, тобто, що це було дуже несподівано. Взагалі, Східна Німеччина, так звана Народна Демократична Республіка, вона була найменш, мабуть, реформаторська тоді країна в Східному блокі. І найважливіші події тоді відбувалися якраз в Лейпцигі, а не в Берліні. І те, що
Відкрився Берлінський мур, це був в певній мірі недорозуміння. Тобто це було рішення певних людей в східно-німецькому керівництві, які вирішили це зробити, але це не було якесь там обговорення всього цього, не було якогось процесу підготовки відкриття муру, тому що, коли я це почув, що в Лейпцигі, що відкрився мур, я спочатку не вірив цьому, тому що я якби не хотів цього, але тому що мені здавалося, що це просто не буде нелогічно зробити східно-німецьким керівництвом, тому що це кінець цього режиму буде. І так сталося, що дійсно там був вже такий глибокий кризис, соціальний, економічний, політичний кризис, що частина керівництва Східної Німеччини, хоч це ще були в основному, можна казати, неосталіністи, тобто це ще не були якісь там реформаторські сили, як в інших комуністичних партіях Східної Європи. Там ще були така стара генерація, але вони тим не менш, або там найбільш такі реалістично дивлячися, вони були вони вирішили з цим кризисом там так покінчити. І насправді це було якби теж просто таким дуже східно-німецькою справою. Тобто там часто думають, що до того, десь місяць до того Горбачов приїхав в Берлін, і є така теорія, що нібито Горбачов за всім цим стоїть. І він, звичайно, в глобальному контексті, він дійсно рішуча фігура тим, що він відмінив так звану брежнівську доктрину і запропонував інший підхід Радянського Союзу до східноєвропейських країн. Іноді це назвали так, жартували про це як доктрину Сінатра, від пісні Сінатра «I did it my way», і тобто якби нова політика, зовнішня політика Горбачова була така, що ви можете це зробити своїм шляхом, да, свій соціалізм зробити там в Чехословакії чи в Польщі, чи в Східної Німеччини. Але він не мав прямого впливу на це рішення. І оскільки я знаю, там навіть радянське посольство не мало якось там, не було проінформовано про це, і це було в чомусь такий випадковий процес, і який потім довів до того, що Східна Німеччина, яка була найбільш така консервативна до того, в сенсі того, що цей режим, він був найменш налаштований на реформи. Після відкриття падіння Берлінського муру Східна Німеччина менш ніж за рік просто вже не було. Тобто вона була об'єднання Німеччини 3 жовтня 90-го року. Тобто це було дуже несподівано, воно було теж тоді незрозуміло. Зараз ми якби розуміємо, що це все було добре і позитивно, і не було людей, там не було конфліктів, і ніхто не стріляв. Але тоді люди, я особисто думав скоріше про Пекін, про те, що відбулося влітку 89-го року на Тіананьмен Майдані в площі в
Тяньмен площі в Пекіні. І, ну, і тому, і, ну, мабуть, це теж трохи так мені потім нагадує оранжеву революцію і частково теж Євромайдан, що, ну, спочатку ти не знаєш. Тобто потім ти вже знаєш, що можна було б бути більш вільним в своїх подіях, можна було б піти там на барикаду чи там на Берлінський мур, щось таке, але спочатку ти ж не знаєш, а мабуть тебе там арештують, або мабуть застрілять, або взагалі, мабуть, зараз ще могло б і яснувати Східна Німеччина, як Північна Корея вже ще існує як держава. Тобто це тільки потім вже було зрозуміло, що це був звичайно там великий такий момент, але в цей момент, в самий момент ти ще не знаєш, а що це насправді визначає. Ну, мабуть, я цим закінчу. Ну, знаєте, справді, я оце подумала, ми будемо ще проводити круглий стіл, який присвячений 6-й річниці Майдану. 21-го, коли починався Майдан, це теж ніхто не знав, що буде далі і чим все це закінчиться. Тому, звичайно, важливо діяти, прораховувати свої дії, але знаєте, ми не завжди можемо це передбачити. На щастя, в даному випадку все-таки наслідки були дуже позитивними. Ми опитали наших експертів, які займаються міжнародними відносинами, і от зараз коротко наш аналітик коротко розкаже про це опитування. От що взагалі кажуть наші експерти, які основні висновки? Так, доброго дня, шановні колеги. Ну, насправді, якщо говорити про Німецьку Демократичну Республіку, тут одразу згадується приказка з морським хомячком. Тобто він не морський і він не хомячок. Тобто держави, які називаються народними і демократичними, вони насправді ні народними, ні демократичними не є. І говорячи про історичну подію, хотілося б також згадати і події 1961 року, які називаються Берлінською кризою, я думаю, всі про них знають. Коротко, це такий, історики це оцінюють як крайню межу напруги між Радянським Союзом та Сполученими Штатами Америки, коли біля чекпоінту Чарлі в Берліні, який зараз є туристичною пам'яткою, на відстані буквально кількох десятків метрів одне від одного стояли американські та радянські танки, і обидві сторони отримали наказ відкривати вогонь, якщо противник зробить це першим. І тоді це протистояння в гарячу фазу не перейшло. На щастя, тому що це могло би обернутися вже конфліктом між двома ядерними державами. Цікаво, ось як про ці події пише у своєму матеріалі видання Deutsche Welle. Це матеріал від 2011 року, присвячений 50-річчю тодішніх подій. Тут зараз цитую мову оригіналу. «Ані стояли друг проти друга прямо посередині Берліна. Американські танки М-48 і совєтські Т-54. Но совєтські лі. Знаки розпознавання на танках були замазані, знаків розлічення на уніформах танкістів не було». Я думаю, всі, да, я думаю, що всі історичні аналогії в цьому проведуть з нинішніми подіями. Ну, насправді, звісно ж, падіння Берлінської стіни не було подією в собі. Звісно, це вона мала і свої причини, і свої наслідки. І чому, власне кажучи, ми обговорюємо цю подію, і чому вона стала настільки визначною історичною подією? Тому що можна говорити, що вона ознаменувала собою завершення Холодної війни і, власне, от падіння Берлінської стіни, яку, ну, символічно можна вважати, да, таким втіленням залізної завіси, про яку говорили. І після падіння Берлінської стіни ця подія ознаменувала зменшення геополітичного впливу СРСР в Європі та, власне кажучи, створила підвалини для його подальшого розпаду. І зменшення геополітичного впливу СРСР означало також і падіння комуністичних режимів у східноєвропейських країнах.
Тобто, коли ми говоримо про наслідки і для цієї події, і для України, і для Європи, насправді ці речі переплетені. Тобто для України очевидно, що падіння, ну, крах через 2 роки Радянського Союзу означав отримання Україною незалежності, а крах комуністичних режимів у Центрально-Східній Європі відкрив шлях до об'єднання Європи і для подальшої інтеграції цих країн до Європейського Союзу. І ми знаємо, що 2004 року відбулося найбільше розширення Європейського Союзу. Тоді до Союзу приєдналося 9 країн, із яких 6 були, власне кажучи, членами соціалістичного табору. Які наслідки також для України? Як ми, як я вже і сказав, саме падіння, сам розпад СРСР мав наслідком і здобуття незалежності Україною, але також експерти говорять також і про те, що падіння Бородінської стіни опосередковано, звісно, це не було прямим наслідком цієї події, але і створили підвалини для подальшої європейської інтеграції України. Тобто ці процеси демократизації в Центральній і Східній Європі і подальше їх включення до Європейського Союзу привели до того, що Україна географічно наблизилась до Європи, і наразі ми є сусідами 4 країн, які є членами Європейського Союзу. Це сприяло тому, що і серед громадян, які через після 70 років цієї конфронтації, ну, я маю на увазі після Другої світової, після такого тривалого кількох десятиліть конфронтації Радянського Союзу з Заходом, сприймали весь західний світ як ворожий, серед громадян стало можливим поширення поглядів на західні країни як на партнери, як на стратегічні партнери вже незалежної України, а не як на ворогів. Щодо майбутнього європейського проєкту, так, звісно, це речі пов'язані, і ця історична подія, яку ми сьогодні розглядаємо, і розвиток європейського проєкту, тому що внаслідок падіння Берлінської стіни уможливилося розширення Європейського Союзу. Щодо майбутнього європейського проєкту, ми знаємо, що ведуться такі і академічні дискусії, в тому числі щодо його майбутнього, чи Європа стане більш інтегрованою, чи поглибиться інтеграція між існуючими країнами-членами, тобто інтеграція також буде стосуватися вже нових сфер, які наразі належать до сфери компетенції держав-членів, чи навпаки, аналізуючи те, що відбувається зараз, вихід Великобританії з Європейського Союзу, можна зробити висновок, що й надалі ця тенденція продовжуватиметься. Тут в нашому дослідженні думки експертів розділилися приблизно навпіл, чи Європа буде більш об'єднаною, чи навпаки будуть більш відцентрові тенденції. Але ми раді спостерігати, що майже одностайні думки є про те, що Україна у середньостроковій перспективі через 30 років вже може бути членом Європейського Союзу. Щодо того, яким чином Європейський Союз, які кроки з боку Європейського Союзу можуть стати ефективним поштовхом для проведення реформ в Україні, експерти зазначають, що ЄС має надати перспективу членства Україні, напевно, для того, аби от ми мали перспективу отримати цей певний результат, да? Тобто, щоб було усвідомлення того, що дії, які зараз здійснюються, будуть мати все-таки цей кінцевий результат, членство повноправне України в Європейському Союзі є можливим. Також визначають і те, що насправді дуже багато змін в Україні відбуваються саме під тиском Європейського Союзу, і визначається те, що ЄС має і надалі продовжувати тиснути на українську владу в питанні реформ в тих частинах, де у української влади самої часто не вистачає політичної волі. Також підкреслюється і роль Європейського Союзу в підтримці громадянського суспільства, і також нам варто не забувати, що у України залишаються зовнішні недоброжелателі, і країни ЄС мають також бути консолідованими у протидії зовнішнім загрозам разом з Україною. Дякую. Дякую. А зараз я хочу надати слово Олегу Рибачуку, який свого часу був віце-прем'єр-міністром з питань європейської інтеграції. От як ви вважаєте, що чекає Україну? Ми дуже добре пам'ятаємо. Дякую. Так, да, план дій України ЄС, це було передано нам внаслідок. Там нічого
особливого не очікувалось від України, і Європейський Союз не мав жодних ілюзій. Це такий був проміжний документ. Але я пару днів тому вернувся з щорічної конференції, там, умовно, клубу Карла Більта, вони вже 26 років збираються, я десь 15 разів там був з 2004 року, і з цього почалася робота конференції. На конференції беруть, в конференції беруть участь, це закритий формат, якраз ті країни, які нам дуже близькі, це Скандинавія, Балтія, Вишеград, там традиційно Росія, Грузія, Білорусія, як поліцейська блимовка, то працює, то не працює. Цього разу їх не було. Видно, батька там трохи почав закрушувати ці гайки, і не було білоруської опозиції. Була також Молдова. Для нас це дуже цікавий формат. Рівень надзвичайно високий. Там екс-президенти, прем'єри, депутати Європейського парламенту. Тобто це реально дуже високого рівня дипломатичний клуб. І якраз почали з падіння Берлінської стіни. Оскільки в мене там був підсумовуючий виступ, це вперше Україна отримала таку можливість. І коли мене представляли, то сказали, Україна – це країна, яка дає нам всім надію. Тому я б хотів би сказати, що ми тут багато займаємося таким критичним аналізом, але з точки зору того, що відбувається, що Умланд сказав, насправді дуже близько, те, що відбувається в Україні, нагадує той процес, який відбувся в Німеччині 30 років тому, коли ти точно там не було якогось зрозумілого лідерства, як я так розумію, ніякого там Горбачова. Горбачов був каталізатором, але керівної ролі важко знайти. Ось воно з'явилося там, як міняється, як з'являються події в Україні. Що мені було цікаво, на що б я хотів би звернути увагу? На те, що для нас падіння Берлінської стіни – це кінець системи міжнародної безпеки. Як не дивно це зараз звучить, бо до падіння Берлінської стіни світ був зрозумілий. Були гарні хлопці, були погані хлопці. Причому одні вважали, що вони гарні, ті погані, і навпаки. Згадайте, у відповідь на загрозу Сталінського Союзу створилося НАТО. НАТО чітко розуміло, хто для НАТО є основним противником. І ці два табори, соціалістичний і умовно там західноамериканського трансатлантичний, почали накопичувати, качати м'язи, і міжнародна система безпеки більш-менш працювала. Там це певний такий золотий період, можна навіть сказати, для Європи. Бо після Другої світової війни, коли Німеччина дуже ефективно провела там політику денацифікації, створили ці колективні органи, так, Рада нацбезпеки мала члени Ради нацбезпеки, куди входив і Радянський Союз, там, і Америка. Великі країни, вони мали там локальні війни. Радянський Союз десь там зіткався з американцями чи з натівцями умовно і в різних конфліктах. Але загалом в світі була така балансована система, де громадянам було зрозуміло. Вільний світ дивився на нас, як на імперію зла, як потім сказав Рейган. Ми дивилися на цих волохатих по лікті в крові натівців, і наші українці нам показували, ось де оце звіріне обличчя імперіалізму. Було зрозуміло. З падінням Берлінської стіни в очах, особливо у західного світу, трапилася така подія, коли Радянського Союзу немає, ворог начебто зник. Росія – це партнер, пам'ятаєте цей період, і це було 30 років тому. Коли до мене підійшов один із високопоставлених німецьких дипломатів із офісу канцлера, він сказав про місцеві вибори в Тюрінгії, та, Умланд? В Тюрінгії. Що його вразило? Він каже, що в Тюрінгії вперше – після Другої світової війни місцеві вибори виграли дві політичні сили. Одні ультраправі, майже неонацисти, тільки там трошки культурніші, а інші – колишня компартія ДДР. Ультраправі і ультраліві виграють вперше. Після Другої світової війни виграють вибори. Там десь до 30%. Це при тому, що ми з вами пам'ятаємо, що за ці 30 років стільки коштів, стільки зусиль, стільки історичних
екскурсів, скільки Західна Німеччина зробила для того, щоб виборці зі Східної Німеччини втратили оцю совковість. Ну, це неймовірні суми, неймовірні зусилля. Проходить 30 років, начебто не найгірші часи зараз у Німеччині. До влади демократично у Німеччині обираються ультра-ультраправі і ультра-ультраліві. Мало того, вони там майже альянсом виступають. І я просто від цього аж принижк, бо нам на фоні наших всяких там формул Штайнмаєра на виборах у Донбасі ледве ОБСЄ, ледве світ каже, що давайте от зараз швиденько там щось поміняли, зробили і проведемо демократичні вибори. Коли у нас за 5 років пропагандистська машина працювала не гірше, ніж там нацистська пропагандистська система в Німеччині, я маю на увазі російська пропагандистська, і продовжує працювати, то що в головах у наших виборців буде, які проблеми будуть стояти у нас на тих територіях, скільки нам треба часу, щоб більш-менш був демократичний вибір, мене це просто вразило. Я не знаю, як для вас, а для... І німець, отой дипломат німецький, він так головою махав, каже, бачите, як треба, щоб сиділо там десь глибоко це запрограмована система. Як вона? Це вже ж покоління голосувало, якщо 30 років впала стіна. Ну це вже, якщо там років 20 їм тоді було, то це люди зараз вже зріли. Це я не думаю, що там голосували люди, які там були вже пенсіонерами у системі соціалістичної Німеччини. Це голосували люди, які фактично виросли в єдиній Німеччині. І вони зробили такий вибір. Тому нам з вами не треба дуже дивуватися, які роблять вибори у нас. Але для наших шановних європейських партнерів це величезний виклик. Що? Для наших шановних європейських партнерів це питання, на які у них відповіді немає. Коли нам кажуть, шнеля, давайте пошвидше оці вибори пройти, бо треба санкції знімати з Росії, то зрозуміло, що з точки зору нас Європа зараз переживає дуже складні часи, тому що такі вибори, виборці як там, такі виборці є у Франції, такі виборці є в Італії, такі виборці є у Угорщині, такі, подивіться, що навіть з поляками робиться. Тобто з точки зору нашої, то насправді виявляється, що ми як по Гегелю, ми зараз відстоюємо базові речі, з яких народжувався Європейський Союз. І те, що у нас відбувається, реально для старої Європи є надією, бо у них зараз домінують інші тенденції. Тому я при тому всьому, що мене важко назвати якимось там сервільним, Маринович таке гарне слово придумав для деяких громадських сил, сервільне громадянське суспільство, це те, яке лагідно обслуговує владу, так... чемно. Але я мушу сказати, що те, що відбувається у нас, збоку виглядає значно обнадійливіше і без іронії. Я вже мовчу про те, з чим підходили до мене там грузини, молдавани, що Україна зараз знову має можливість вийти на той шлях, який ми записали в Конституцію. І саме тому, що у нас в основі наше покоління, яке народжується, яке вже, точніше, яке виросло після падіння Берлінської стіни, у цього покоління виявляються значно більш європейські погляди, ніж у багатьох виборців старої доброї демократичної Європи. Дякую. Я хочу нагадати, наприклад, бо ми вже якось готуємося до нашого круглого столу, який буде по Майдану. Я хочу нагадати, що мої колеги, молоді колеги, проводили там опитування на Майдані по власне методиці якої європейського дослідження цінностей. Так от, з'ясувалося, що у людей, які були на Майдані, цінності набагато більш проєвропейські, ніж взагалі у країнах європейських. Ну, це, звичайно, дуже специфічна категорія людей. У них набагато більш проєвропейські цінності були, ніж і у населення України, безумовно.
але вони виявилися найбільш європейськими з європейців. А зараз я хочу надати слово пану Сергію Солодкому. Ну, його центр «Нова Європа», тому тут очевидно, що ви повинні про нову Європу сказати, щось про стару і взагалі, які у нас перспективи. Ми «Нова Європа», «Стара Європа», «Не Європа» взагалі, будь ласка. Дуже дякую, Ірино Еріківно, за запрошення. Дуже дякую за таку тему, яку ви визначили для обговорення. Бо важливо аналізувати події в Україні, майбутнє України в ширшому контексті, чого часом бракує при обговоренні в українських експертних колах. Я би хотів почати свою розповідь про історію з історії про історію. Власне, коли відзначалося 20-річчя повалення Берлінського муру 10 років тому, в британській пресі з'явилася стаття, яка цитувала стенограму переговорів Маргарет Тетчер та Михайла Горбачова. Згідно з цією стенограмою, Тетчер просила Горбачова не допустити воз'єднання Німеччини. Це робилося за спиною, звичайно, німецької сторони. Згодом ми довідалися з аналогічних стенограм з Міттераном, французьким Карманичем, що Франція, Британія справді побоювалися того, що Німеччина, воз'єднавшися, знову стане загрожувати європейській безпеці континенту. І тому намагалися якось убезпечити від такого сценарію і просили Михайла Сергійовича про це подумати. Коли я довідався про цю стенограму, я звернувся, власне, до історика російського, який емігрував до Британії, отримав там притулок, і попросив у нього, чи в нього є інші стенограми переговорів Горбачова, і чи в цих стенограмах йшлося про Україну. Це були тисячі сторінок стенограми. Він, звичайно, знайшов дуже багато бесід радянського лідера з своїми колегами з Німеччини, Великої Британії, США, Іспанії про Україну. І можу сказати, що усі без винятку переговори стосувалися того, щоб не допустити розвалу Радянського Союзу, щоб не допустити незалежності України. Я не буду там розказувати, ось Олег Борисович згадав про Буша, Chicken Speech відомо, це всі знають. Але ось, наприклад, Гельмут Коль зустрічався з українськими лідерами в липні 91-го року, і Горбачов йому каже: «Гельмут, тебе чекають українські лідери, поговори з ними». І Коль каже, що, напевно, ця бесіда триватиме хвилин 20, і я хотів би в частності донести до них наше мнение о том, наскільки важно избегать действий, которые бы создавали на Западе впечатление того, будто СССР вот-вот распадется на конгломерат отдельных республик. Дуже багато схожих є ідей, сентенцій, але тут що важливо, чому я цитую саме канцлера Німеччини Гельмута Коля, тому що ще зовсім недавно, буквально 2 роки тому, перед цим, перед цією бесідою, Гельмут Коль сам був у ситуації, в якій в 91-му році опинилася Україна, коли великий світ у цього за спиною в окремих суб'єктів міжнародних відносин намагалися вирішувати долю тієї чи іншої країни, в тому випадку Німеччини. Власне, я із цієї коротенької історії, за якою десятки стенограм йдуть, хотів би виокремити 3 уроки для України. Перший урок для України – це потрібно запасатися терпінням і вміти чекати. Німеччина чекала воз'єднання майже півстоліття, і вона свого добилася. Не треба думати, що в ті роки, в роки Холодної війни, не було намагань воз'єднати Німеччину. Були. Дуже багато було намагань, були різні плани, були різні ініціативи. Здебільшого, звичайно, вони йшли від Східної Німеччини, від Москви, для того, щоб, наприклад, провести установчі вибори по всій Німеччині, і для того, щоб Німеччина в майбутньому розвивалася як соціалістично-комуністична країна, тобто НДР розширити і на ФРН. Звичайно, що в Бонні не могли цього допустити, таких планів чи формулу Москви на той час. Німеччина, зрештою, свого добилася. Німеччина добилася і воз'єднання, Німеччина добилася того, щоб вона залишалася ринковою країною, добилася того, що вона залишилася членом НАТО, бо знову ж таки говорилось питання, аби Німеччина не була членом НАТО.
Друге питання, другий урок для України – це не потрібно сподіватися, що за нас буде увесь світ. Що наші інтереси, наші ідеї, наші плани буде підтримувати увесь світ. Німецький приклад кінця 80-х років показував, що далеко не всі світові лідери підтримували ФРН на той момент. Звичайно, що потім ці лідери розкаювалися, пояснювали, чому вони так чи інакше себе поводили. Джордж Буш, старший, до речі, теж був у Києві у 2004 році, і він каявся, пояснював, чому він діяв в 91-му році саме так, чим пояснювалася його логіка, бо, мовляв, він побоювався утворення червоної диктатури замість однієї радянської, 15 нових, з ядерною зброєю. До речі, в переговорах з Горбачовим про це йде, представить тільки 450 тисяч українських солдатів, ядерна зброя, це яка сила, яка загроза людської безпеки. І понад те, напередодні референдуму 91-го року Буш телефонував до Горбачова і запитував, за яких умов і коли визнавати незалежну Україну. Він сумнівався, що Америка визнає, але хотів з'ясувати, за яких умов. Одна з умов, Україна мала позбутися ядерної зброї. І нагадаю, Сполучені Штати визнали незалежність України 25 грудня. Референдум відбувся 1 грудня. 25 днів знадобилося на визнання незалежності. Це такий ще один екскурс. І третій урок. Історія про Берлінський мур нас вчить про те, що не потрібно бути надто оптимістичними, надто наївними і дуже спрощувати процеси міжнародно-політичні. На щастя чи на жаль, можливо, на жаль, дуже було багато такого надміру оптимістичного сприйняття подій на початку 90-х років. Вважалося, що етап демократизації прийшов раз і назавжди, і вороття демократизаційного процесу не буде. Ми бачимо, що це не так. Ми бачимо, що ті країни, які Захід робив ставки, становлять сьогодні серйозну загрозу для безпеки в всьому світі. В цьому випадку я говорю про Росію. Більше того, є і інші тренди негативні. Це коли замість одного Берлінського муру поваленого ми отримаємо дуже багато нових мурів. Часом вони невидимі, а часом досить таки видимі. Тут я можу згадати і наш мур як загроза проти, як захист проти російської загрози, чи мур в Угорщині проти мігрантів, чи невидимі мури в Середземному морі, коли країни-члени Європейського Союзу, сам ЄС складає величезні мільярди євро насправді для те, щоб не допустити міграційні потоки до себе. І ось вчора, буквально вчора, вийшло дослідження на цю тему, що спорудження стін стає прибутковою справою. З кінця холодної війни європейські країни ЄС витратив майже мільярд євро на спорудження стін і огорож на кордонах. Глобальний ринок оцінюється щодо спорудження стін в 17,5 мільярдів євро. На жаль, ось такі сумні уроки, хоча чому сумні, реалістичні. Власне, хотів повернутися до першого і другого уроку для України. Треба мати терпіння для того, щоб реалізувати свою ціль, свою мету. Не сильно сподіватися, добиватися, звичайно, підтримки партнерів, але не завжди думати, що беззастережно всі будуть нас підтримувати. І в нас обов'язково все вийде. І на завершення дуже дякую за опитування експертно, особливо за третє запитання щодо того, як ЄС мав би діяти для підтримки реформ в Україні. І мені було приємно довідатися, що експерти наполягають на тому і вважають, що для пришвидшення реформ Україні потрібно надати перспективу членства. До цього треба йти. Згадую про свої, знову ж таки, перший, другий урок. І можу сказати, що наші експерти доволі оптимістичні, знову ж таки, тому що ми аналогічне опитування проводили серед українців. В 15-18 році динаміки там суттєвої різниці не було. Просто нагадаю, що українці вважали, що передовсім ЄС має тиснути на українську владу.
Це перше очікування. Друге, ЄС повинен припинити давати гроші, бо їх розкрадають можновладці. І третє очікування, ЄС і уряди держав-членів можуть більш відкрито протистояти Росії, мають. Тому українці мають прислухатися до експертів, і дякую, що поставили це питання. Ви знаєте, ми це питання поставили ще раз якраз в опитуванні, які зараз в полі, і нам цікаво, чи зміниться взагалі думка з цього приводу. В новій епосі. При новій владі, в новій епосі, можна сказати, да. Мені було цікаво, а коли нарешті прозвучить Росія? Бо у нас будь-яке проблему, яку ми обговорюємо, міжнародна, перш за все, завжди не буває так, щоб ми не згадували Росію, і це так. Тому що будь-які колізії, будь-які проблеми, будь-які перспективи ми не можемо обговорювати, не згадуючи Росію і не аналізуючи, так мовити, її дії і наші можливі реакції. Тому я хочу надати слово спеціалісту з цих проблем Михайлу Пашкову, який багато років це вивчав. Будь ласка, пане Михайле. Дякую. Ну, я спочатку хотів би підтримати цю прес-конференцію від Громадської ради при МЗС. Ми також беремо тут безпосередню участь, от і в якості експертів в тому числі. От, і вважаємо, що це дійсно потрібно, необхідно, актуально і досить влучно. Зокрема, це експертне дослідження, цифри, вони наводять на певні роздуми, на серйозні висновки, з якими я, ну, деякими з ними можна погоджуся, можна ні. От, але це дійсно важливо. От. Я би хотів нагадати одну відому фразу Елмара Брока. Він зараз представник ЄС. Брок, Елмар Брок. Да. Так він казав ще 2-4 роки тому, що для Кремля було б катастрофою і вироком успішний європейський проєкт в Україні. Це справедливо, абсолютно справедливо. Тут можна з Елмаром Броком погодитися, і можна погодитися в тому плані, що це був би дуже потужний мобілізаційний сигнал для інших країн пострадянського простору. Ми з вами прекрасно пам'ятаємо, що падіння Берлінського муру спричинило там різні геополітичні наслідки, але серед них було і те, що на пострадянському просторі зіштовхнулися дві інтеграційні хвилі. Надзвичайно потужні хвилі. З одного боку, це європейська, це угоди про асоціацію, східне партнерство і решта-решта. І з іншого боку, Євразес і модернізоване СНГ, які не стали ані впливовими геополітичними суб'єктами, от, ані центром тяжіння для пострадянського простору, такої привабливої такої ініціативи. Ну, на жаль, не стали. Або на щастя, скоріше, на щастя не стали. Я просто хочу ще нагадати один маленький епізод, який стосується подій 2013 року, який можна включати до підручників для кафедри геополітики. От, ну, десь, якщо не помиляюсь, в липні 2013 року на засіданні уряду Микола Яныч Азаров виступив з блискучим спічем стосовно необхідності європейської інтеграції України і повна підтримка, і що це світ, потрібно йти європейським шляхом, і бізнес України, український бізнес погоджується, і це дуже прекрасно і замечательно. От, згодом відбулись дві зустрічі Януковича з Путіним. От. Потім було так звані 15 мільярдів дотацій. От. І після цього вже на Вільнюсському саміті було те, що собственно, власне кажучи, і сталося. Тобто, отака стисла така маленька така характеристика того, як Росія впливає. З одного боку, абсолютно очевидно і зрозуміло, що за результатами наших також досліджень населення країни вважає, що ключовим, головним проблемою і українсько-російського конфлікту причиною це намагання України вийти з-під впливу Російської Федерації від так званої зони привілейованих інтересів і рухатися до Європейського Союзу. От. І більшість населення стабільно це відзначає протягом вже останніх років, і це очевидно справедливо. От. З іншого боку, Росія на сьогоднішній день намагається не просто зупинити європейську інтеграцію,
інтеграцію, от вона здійснює гібридну війну на теренах не лише пострадянського простору, а абсолютно то в Європі, повністю в Європі. От на це тут дуже, дуже багато прикладів і досліджень з цього приводу вже було, і французький інститут, і німецьке дослідження, і інші також, і американці тут докладали також своїх аналітичних зусиль з цього приводу. От, тобто, де-факто, сьогодні для України, от від ЄС, ну, потрібно принаймні кілька речей, і от якраз повертаючись до результатів дослідження, найбільшість експертів каже, що потрібно насамперед надати перспективу членства. Ну, очевидно, да, це був би потужний ідеологічний поштовх, і дійсно це важливо. Але з іншого боку, я певною мірою тут можу бути не прихильник Бернштейна, але вважаю, що все ж таки європейська інтеграція – це процес нескінченний. Він не закінчується з отриманням членства. Європейська інтеграція – це постійно необхідно підтверджувати, розвивати і зосереджувати в Україні регулярно, навіть поза, ну так би мовити, поза межами ЄС. І тут дійсно багато прикладів, які стосуються інших країн Європейського Союзу, де внутрішня політика не зовсім відповідає європейським нормам, правилам, стандартам. То, що стосується і демократичних правил, норм, можна ряд прикладів навести. От, що стосується, чого Україні очікувати від Європейського Союзу? Ну, на мій погляд, нам потрібно було б, звичайно, насамперед завдання номер один для української зовнішньої політики, підкреслюю, це утримання на нинішньому рівні солідарності, підтримки спільноти протистояння Російською Федерацією, утримання цього, утримання санкційного фронту. От, а це завдання також надзвичайно важливе. Підтримка, безумовно, внутрішніх реформ для України. І, безумовно, я вважаю, що європейська інтеграція є на сьогоднішній день найбільш важливим і головним інструментом протистояння російської експансії. Головним, я підкреслюю, європейська інтеграція разом з євроатлантичною інтеграцією, звичайно. Тут можна розшифровувати дуже багато, я просто наведу висловлення Марка Аврелія, він якраз сказав, відомий такий мудрець латинський, він казав, що найкращий спосіб протистояти противнику, ворогу, це не бути схожим на нього. Тобто не бути тотожним. От, і от отримання цієї несхожості, цієї тотожності, дає саме європейська інтеграція, підкреслюю ще раз. Це навіть найважливіше для України. От, тому, на мій погляд, от, колеги казали, що зараз дуже важко дійсно прогнозувати, який буде подальший розвиток подій в Європейському Союзі, як будуть розвиватися події, в тому числі в Україні. От, але, очевидно, інше. Для нас важливе імплементація норм, правил і стандартів Європейського Союзу саме в Україні. Це перше. І друге, просто я завершую вже. Ну, колеги, давайте от саме подивимося з вами просто. От уряд постійно звітує про виконання угоди про асоціацію. Стільки-то відсотків там виконано, стільки-то не виконано, стільки-то залишилось. От, навіть було б більш важливим головним індикатором все ж таки виставляти, які якісні зміни відбулись в різних секторах економіки через імплементацію цих норм і стандартів. І головне, як це вплинуло на соціальне почуття громадян. Бо попередні євроінтеграцію виконанні Петра Порошенка, от вона більшою мірою все ж таки з одного боку є певні досягнення, з іншого боку вона реалізовувалася не європейськими засобами і не європейськими методами. От чому то одна із проблем. От тому для нас дійсно надзвичайно важливо рухатися далі в цьому напрямі, незважаючи на те, і зрозуміло, що орієнтуючись на зміни, але все ж таки цим курсом, який є дійсно ключовою запорукою протистояння з Російською Федерацією. Дякую. Питань нема? Все зрозуміло? Да. Такий парадокс, просто якщо ви сказали про цю європейську інтеграцію, яка теж продовжується після вступу в Європейський Союз, що
ці дві країни, які були якби першими в кінці 80-х в цьому європейському, на цьому європейському шляху, тобто Угорщина та Польща, вони зараз внутрі Європейського Союзу мають певні проблеми, скажімо так. І такий дуже дивний парадокс, що якраз, ну, я ще пам'ятаю тоді. Ну, я пам'ятаю навіть там 88-89 рік, коли Солідарність, коли там були ці зміни в Угорщині, коли Угорщина відкрила кордон з Австрії. І тоді всі дивились на ці, на цих польських та угорських політиків, інтелектуалів з великим таким захопленням. Але зараз це вже трохи інша справа. Шановні, якщо маєте запитання, піднімайте руки, представляйтеся. Я думаю, що є запитання до спікерів вже персонального порядку, тому будемо завершувати. Дякую. Я б хотіла все-таки, щоб журналісти нагадали, що ця дата дуже важлива для України. Це і наше свято. Дякуємо всім. Бажаємо гарного дня.